Мистецтво бою відпрацьовують танкові екіпажі на одному із полігонів Донеччини. Там нині тривають маневри. Задіяли бронетехніку, відведену від лінії розмежування згідно з мінськими домовленостями. У навчаннях беруть участь зо 30 танків і близько 200 танкістів та персоналу. Вправляються в пострілах із гармат та кулеметів, вчаться вести бій на ходу бойової машини, а також із позицій. Сильним треба бути, спокійним, знати роботу свою, яку виконувати. Послідовність там знати все. Там не також просто все. Фізично треба трохи там і снаряди грузити.